Під час святкової ходи учасники параду вертепів колядували. Співати пісень продовжує на сцені Різдвяного ярмарку біля кінотеатру імені Тараса Шевченка. Для відвідувачів та учасників параду вертепів влаштували фотозони. В тому році ми також приймали участь, зробили зірку, а в цьому році ще ось зробили ангелів і вирішили сьогодні вийти у такому образі. Дуже старались, дуже хотіли приготуватись і людям подарувати гарний настрій. Надіємося, що це нам вдалося. Працівниця дошкільного закладу номер 47 Наталія Левіцька каже, працівники їхнього закладу до параду вертепів долучилися вдруге. Колядували гарно, щедрували, зірку виготовили і разом всім колективом зустрічаємо весело свято. Ми українці, це наші традиції, головне, тому ми долучилися до такого гарного свята. До параду вертепу запросили працівників усіх навчальних закладів міста. Розповідає заступник директора департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради Світлана Губай. Щороку долучаємося до таких заходів, і заклади освіти, усі і дошкільні, і заклади загальної середньої освіти взяли участь у вказаному заході. Ми сьогодні колядували Хмельниччину, Хмельницький. Хотіли привітати з святами, з колядами, з новорічними, різдвяними святами усіх містян. Ведмедя підняли, не полінувалися, з лісу привели. Відвідувачка заходу Яна Лучковська каже, і дітям парад вертепу сподобався. Прийшли подивитися, поколядувати, підтримати виступаючих, пофотографуватись, да? Дітям дуже подобається. Щедрих медрих, дай для вареник. Андрій Гуменний, Юрій Чорний. Новини на Спільному. Хмельницький.